Перед судовим засіданням у коридорі працівники газети «Свобода», тернопільські журналісти, представники обласної спілки журналістів України, член організації «Правий сектор», є представник обласної ради. Головний редактор газети «Свобода» Віктор Уніят коментує позов обласної ради. Це означає про реєстрацію і скасування і нашу діяльність газети «Свобода». Це, напевно, що прецедентно в всю Україну, бо такого ще не було. Фактично обласна рада і адміністрація не вийшли, були засновників. І відповідно до закону про роздержавлення комунальної землі, ми мусили виконувати цей закон фактично. І ми роздержавилися. На що вони написали в тій позовній заяві, ми не бачили. Бо нас не залучили ні третьою стороною поки що. І просто прийшли знати, що попросити, що нас залучили третьою стороною, щоб ми могли мати хоча змогу себе захищати. Працівник газети «Свобода» Василь Томен розповів, що зараз у виданні працює 15 осіб. Якщо газету закриють, люди лишаються без роботи. Мені, наприклад, півроку лишилося до пенсії, і от обласна рада не дає добути навіть до пенсії. Стільки років, 44 роки стажу. Представник Тернопільської обласної ради за довіреністю Наталія Кайда назвала причину подачі заяви. Є порушення процедури. Якої саме? Не можу сказати. Це закрита інформація? Ні, відкрита. Ви будете в судовому розгляді, брати участь в судовому розгляді, зможете все це чути і бачити. Прихованих даних абсолютно немає. Коментує, чого очікує позивач обласна рада. Привели у відповідні записи в реєстрі, які здійснено до вимог чинного законодавства України. Перед судовим засіданням ситуацію прокоментував представник обласної організації Національної спілки журналістів Роман Заєць. Тут йде певний, я не знаю, конфлікт, не конфлікт, але певні якісь є неузгодження і 5-10. На сьогодні газета мала би бути вже роздержавлена. Секретар Тернопільського окружного адміністративного суду Тетяна Порплиця повідомила, що судове засідання у цій справі перенесли на 4 лютого. Ні, не буде. Суддя на лікарняному. А на коли перенесли справу? На 8. Зараз на 4.02 на 14.00. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини.